і ви на каналі Color Life. Сьогодні ми з вами говоримо про книгу видавництва Букшеф, і це Олена Андрейчикова «Таємне понеділкування». Ось так виглядає книга в ідеалі, тобто в суперобкладинці, але вона виконала в мене свою місію, захищаючи від пошкоджень саму книгу, і ось так виглядає вона. Так я біла, мені здається просто, що навіть в інстаграмі я більше зустрічала саме ось так книгу, тому покажу одразу два варіанти. В першу чергу зазначу, що це мала проза, і ви знаєте, що я фанат малої прози, тому відповідно книга мене зацікавила і була доволі таки захоплюючою. Проте, як і з усіма новелами чи оповіданнями, варто бути обережним і не читати усе це залпом. Чому? Тому що малу прозу треба приймати дозованою, це моя суб'єктивна думка, адже якщо ти читаєш все і разом, то це виходить такий собі журнальчик історії з житті, колись видавала, я в лікарні лежала, їх залпом читала, і в тебе все плутається в голові, більше того, тобі здається десь схожі сюжети, або ти порівнюєш одну героїню з іншим, і тому не робіть так, читайте все дозовано. І ось, відповідно, таємне понеділкування прекрасно розтягнути, якщо ви їдете там в метро, маршрутці, або кудись на відпочинок, чи на пляж, або ж просто між парами почитати, коли ви маєте якраз час на одне оповідання. Мені найбільше сподобалася, до речі, історія саме «Таємне понеділкування». Можливо, ця героїня була для мене найближчою. Чому? Тому що я теж вважаю, що дуже важливо вміти жити для себе, насолоджуватися життям і робити те, що тобі хочеться тут і зараз. Звісно, ми відповідаємо багатьом критеріям, так, ми живемо в суспільстві, ми не можемо там робити лише, що нам подобається, ми маємо відповідальність перед іншими, але важливо не робити все заради когось, так, от теж чомусь якраз цією історією засоціювалося, коли там подружжя одружується, так, тільки починається найтяжчий перший рік, коли дуже багато свят, треба проїхати по всіх родичах, а ти хочеш побути лише своїм чоловіком наодинці, тобі теж його бракує, ну і взагалі, ви тепер сім'я, і це нормально, що ти хочеш проводити час лише вдвох. А от, зважаючи, щоб нікого не образити, і все було добре, починається цей такий треш і тур, я зараз спостерігаю це в подругі. Дуже радію, що я вже це пережила, але от якраз таємне понеділкування – це теж історія про те, як важливо іноді насолоджуватися тим, чим ти хочеш, і не дивитися на те, що це понеділок, і ти маєш право провести його в ліжку з шампанським і коханим. В основному Олена Андрейчикова в книзі зібрала жіночу прозу, відповідно, саме про людей, про їхнє життя, співпереживання, можливо, про стосунки. Якщо чесно, мені було дуже багато негативу трішки в цих історіях, але тим не менш, всі ми живемо в суспільстві, де навколо насправді не одні єдинороги і металики. Є дуже багато проблем, є ці ж недомовлені речі в сім'ях, є якийсь, можливо, самообман зі сторони жінок, так, от, ну, буває так, ніде правди діти, коли якась печаль, ваніль, і тобі хочеться чогось такого. Мені теж, мене наштовхнуло дуже багато розповідей на певні роздуми, скажімо, про те, що деякі жінки самі шукають для себе проблем, ну, тобто не так проблема, ось вони будують свої стосунки таким чином, що постійно щось не так. І це дійсно є в психології, там є як синдром жертви і багато іншого, коли ти налаштовуєш себе і відповідно вибираєш чоловіків саме ось таких. І тоді проблеми в особистому житті – це вже більше якось на психологічному рівні, і вони пов'язані з тим, що в тебе робиться в свідомості. Тобто ти не шукаєш простих шляхів і, напевне, там якісь адекватні відносини були б для тебе незрозумілими. В цій книзі дуже багато веселих історії, насправді, я коли постила в інстаграмі
цитати, то всі питали, що це, про те, що не можна жінкам вчитися на філфаці, так, вони не читалися цих класичних романів «Шкет ідеальних відносин» і багато іншого. Тому, якщо ви любите легку жіночу прозу, якщо ви любите малі жанри, то я вам раджу «Таємне понеділкування» від BookChef. І на цьому у мене все. Якщо вам сподобалось моє відео, ставте лайки, підписуйтесь на канал та до наступних зустрічей. Бувайте!